Норма зупинок дихання, те, про що ми говорили, до 5 на годину. Якщо до 5 зупинок на годину у нас є просто храп, це не ускладнений храп, ми його лікуємо в залежності від тих причин, які виявили. Легка і середня ступінь оперується. Важка ступінь, якщо більше 30 зупинок дихання за годину у вісні, якщо індекс це більше 30, оперувати не можна. Тому що коли ми прооперуємо, будь-що, ніс, глотку, гортань, з 30 стане 70. Тому що на фоні операції відбудеться запалення, масивний набряк м'яких тканин. І ми вже приходимо до ризиків для пацієнта, до ризиків ускладнень. А